У Кривому Розі в ці вихідні відбудеться масштабний благодійний фестиваль Magic City Touch. Збиратимуть кошти для потреб дітей з інвалідністю. Зокрема, для маленького Олександра Терещенка, який хворіє на лімфому та зараз перебуває у турецькій клініці. Фестиваль проходитиме на телевізійній 3А з 10 до 22 години. На городян чекають майстер-класи, ярмарок в етнічному стилі, фаєр-шоу, виступи танцювальних та вокальних колективів, виставка столичної художниці Альони Рай. У нас будуть сонячні діти Криворіжжя, вони зараз будують, ремонтують свій центр соціальний для діток з синдромом Дауна. Ще у нас буде благодійний фонд «Сундучок», який теж будує свій величезний соціальний центр, який буде обслуговувати всі, майже всі категорії дітей з інвалідністю. Я вирішила зробити цю серію акварелей, це 40 акварелей, щоб донести до сучасних людей їхню давню історію і якось збагатити їх світогляд. Саме такі заходи розкривають очі людям, що не треба відгороджуватися від цього світу, де дітки, які потребують якихось особливого ставлення.